гості київська пані Зара. Ви мене сюди так кликали. Зара. Провірте этот магазин. Зара у Києві на Хрещатику. Цікаво було поглянути на Зара. Я вирішила показати вам Зара у Києві. Чому? Тому що це перша Зара в Україні. Пішли. Зара – іспанський демократичний бренд модного одягу, який найбільше купують у світі. Має 1895 магазинів, 9 з них в Україні. До Зари покупці приходять 16 разів на рік, тоді як в інші магазини одягу – вчетверо рідше. Стоїть охоронець. Добрий вечір, програма «Інспектор Фреймут». Подумки готуюся відбуватися від охорони. Але зарівські секюріті мляві, як старі коти, які вже не ловлять мишей. Проникаю без перешкод всередину. І це красиво. Мені здається, що я йду на балет «Веснушок». Або Борис Годунов оперу. Ну точно не Петя і Волк, от точно не Прокоф'єв. Зараз ходять дуже багато модних людей, тому що це такий бренд, який швидко вивчає моду. Якщо у інших брендів одягу є політика створювати колекцію двічі на рік, то у Зара створюють колекцію що два тижні. Уявляєте, за рік ми з вами маємо можливість оглянути і придбати 10 тисяч одиниць. І велику кількість цих одежин виготовляють в Україні. Думала, це галицькі чутки. Тому поїхала до Львова, де в центрі міста знайшла пологовий будинок Zara, New Look та інших європейських брендів. Фабрика Trotolla працює з 1993 року. Має 8 філіалів у Західній Україні. Щомісяця виготовляє до 100 тисяч одиниць одягу. Вся продукція експортується до Європи. Добрий день! Пані Лесінька, мене Оля Фреймут звати. Яка ви красива! Ви мені мою тітюганю нагадуєте, мою красну маму. Дівчатка, хто для Зара шиє? Викроїте. Викроїте для Зара. Ви такий один колектив, так, який вже? На світ тримайте. Наша начальниця. А як ви звати на пані начальниця? Пані Люба. Пані Любочка, а розкажіть, отой одяг, який ви шиєте, наприклад, для Zara New Look, ви його носите? Ми не можемо його носити. Одяг весь іде на експорт. Ставка у дівчат – 3 тисячі гривень в місяць, тобто трохи більше за 100 євро. Тоді як в Європі за таку саму роботу отримують від 500 євро. Тож відомим брендам вигідно шитися в нас. Будеш танцювати? Дівчачі штани. В Англії оце стандартне одяг. Це стандартне, так. Для всіх. Випадки в житті. Я можу по тіні розпізнати, йде українка чи де якась європейка. Тому що українки, вони ось такі, а європейки трохи такі вихуваці. Повертаюся до київської Зара. Хочу, щоб ви знали, в світі моди процвітає поняття «фаст фешн», як фастфуд у світі їжі. Це купівля одягу на швидкоруч. Обидва поняття мають побічні ефекти. В світі моди це браковані і зіпсовані частими примірками одежини. Ось чому я попросила мою таємну агентку пошукати Зарою докази. Бачите, там Настя. Суня, дайте допоможу, ми дівчинка рідна. Боже мій! Я Настю попросила 20 хвилин тому зайти в Зара, пробігтися і знайти речі, які не ідеально чисті. Тому що ви мені казали, що у Зара є проблеми з чистотою. В Зарі на розпродажі висять рвані і грязні речі. А з білими речами взагалі біда. Все іспачкано тональним кремом. Много речей з реальними дефектами, і вони висять на вешалках. Вся жінська одежда грязна, в тоналці, пилі і прочій ерунді. Ще порой і в затяжках. Мене звати Оля Фреймут, це програма «Інспектор Фреймут». Я Катя. Катя, можемо дещо покажу? Тут тональний крем, типово. Хтось міряв. Ми відправляємо в хімчистку всю цю одежду, нам чистити вручити брати. Ось тут помада піде в хімчистку. Тут у нас теж, вже бачите, в тональному кремі. А ось багато помади. Ще тональний крем.
Тут хочеться і до покупців звернутися. Дівчатки, якщо у вас тональний крем, візьміть собі хустинку на голову. Тут же хтось носив ніби тиждень. Або шию мити треба. Затяжка, тут хтось вже якісь коти дерлися на груди. А що з такими затяжками роблять? Портной, то есть, если он в состоянии убрать этот брак, он берется за это. Если нет, это все списывается и просто убирается. Цей пиджак. Ось немає гудзичка. Я можу на нього мати знижку? Нет, к сожалению, нет. А чого? Ми відправляємо це в брак, і потім портной це дефект видаляють. Да. А чого досі не відправили? Тому що це тоді, коли ти вже повністю вечір починаєш зал приводити в порядок. Але це ваша репутація, тому що 10 хвилин, і мені вже якось не зовсім приємно. Затяжки, відсутність гудзиків, тональний крем. Розумієте? А за українським повір'ям, віддертий гудзик – це втрачений бойфренд. А що мені того? Іду далі. Бачу. Ось штани. 1600 гривень. Хочеться сказати, як ніби на ілюмінометрі це значне перевищення норми. Зараз не дешеве задоволення. Тобто ціни всі понад 1000 гривень. Тьмяне вишиване платячко 2400 гривень. Блуза 1200 гривень. А тепер увага, собівартість. На фабриці завідуюча виробництвом розповіла мені, скільки коштує Зара, зроблена в Україні. Скільки коштує, наприклад, зробити блузочку Зара у вас? Собівартість. Ну, вони нам платять невеликі гроші. Вони нехай заплатять нам 2-3 євро. 100 гривень. Ну, і то менше. Це за роботу. Ну, нехай там трошки тої тканини. Тобто собівартість блузки виходить десь 5 євро, так? Ну, якщо собівартість разом з тканиною брати, так. Ще одне зарівське відкриття – байдужа охорона в магазині. Знаєте що, людина, нас взагалі охорона не турбує. От буває, я раз зайшла з псом, то таке я зробила. О, пес, пес. Ніби мій пес якийсь ротвеллер. Ми ж лунтик малесенький. А тут прийшли з командою, нормально. Зараз такий дивний бренд. Вони не звертаються до послуг професійного дизайнера. Тому зараз я хочу подивитися, наскільки вони відповідають моді. Шкіряні речі і шкіряні спідниці. Тобто тенденції є. Також такі легкі елементи хіпі, флористичні принти. Господи, дівчата, ну ви знаєте, як це зараз модно. 1200 гривень – ця мода. І в моді замша. Подивіться. Ось елемент замші. Блуза – 900 гривень. Шкіряна спідниця – теж тенденція. Сумка замшева. Тобто всі основні тенденції я побачила. Зараз стильна. Приємно, що українські кравчині створюють моду для європейок. А от я зараз бачу, що от білі блузки і плаття, жакети. Ти на перевантаження в велику машину, яка буде відправлятися завтра в Лондон, в Англію. Тобто з України в Лондон повезуть ці блузочки і вже так. Англічанки будуть носити так. Нашими панями Стефами, Любами, Лесями зроблені речі. Рівно через тиждень вони вже будуть мати в магазині. В складі сировини написано «Зроблено в Україні». Це обов'язкова умова. Боже мій, «Made in Ukraine». Може я перед лондонською дівчиною їх вдягну перше? Давайте, це білюсіньке, зроблене українськими рученятами. Хочу підрахувати, скільки коштує один образ від Зара. Джинси. Обов'язково треба мати джинси. Білу сорочку. Знаєте, чому я вибрала джинси і сорочку? Тому що це улюблений вигляд власника Зара, сеньора Ортегі, мільярдера. Він ніколи не дає пресі інтерв'ю і вдягається в джинси, в білу сорочку або в футболку. Ось такий консервативний. Скільки коштує пальто? О! 2800 гривень. Тобто це пальто, моїй мамі треба працювати місяць і ще взяти додаткові години в Наталії Іванівни, щоб вистачило. Ще візьму собі торбу, першу ліпшу, ну ту, що в тенденції, замшеву. Це не натуральна замша, тобто приємна новина, тварина не постраждала. Неприємна новина, це не шкіра.
Але 2000 гривень. Добрий день. Знаєте, мене Оля звати. Олександр. А чого вас продавці сумні стали? А в мене сумні. Ні. Непереконливо. А можете мені порадити, які мені будуть мешти пасувати? У мене високий підйом, 37,5, але права нога більше, ніж ліва. На правій нозі є гулька, я дуже не люблю яскраві кольори, рептилії. І нехай це буде не на високому каблуці, щоб не заплутатися у львівській бруківці. Є щось таке у вас? Ну, за тебе хочеться щось на каблуках, чи ні? Ні. Здається, продавець так і не втямив, що я хотіла. Пішов по перекладача. Ні, я веселий, каже Саш. Я дуже веселий. Піднімаюся до гори, бо там дитячий відділ, а всі ми теперішні або майбутні батьки. Я останній раз там купувала сандалі за 300 гривень дитячі, а ось ці чобітки за гривень 500. Це вже були з елементами шкіри. Слухайте, Злата і всі діти України, будете носити мамині, купувати взуття на сезон, а дитячі ніжки ростуть кожного сезону. 1400 гривень. Тут є дитяча примірочна, я хочу показати вам одяг на сезон. В дитячій примірочній немає простирадла під ніжки. Класно. О, оці давайте, класненькі, дякую, дуже стильні. Отже, мені принесли взуття 1600 гривень. Камизелька 2800. Намисто 800. Торба, бо дуже модна, 2000. Джинси 1600. Чалик 500 і 1200 сорочка. І щоб совість не мучила, завжди щось златі купую. І мешта для дитин 800 гривень. Скільки? Команда шокована. Адже мій образ на один літній вечір коштує 11 298 гривень. І це без білизни, але з дитячими мештами. Дуже дорого. Все, подивилася на Зара. В мене є моє враження. Поговоримо. Відбулася інспекція у магазині Зара на Хрещатику у столиці. Сюди ви мене кликали. Обслуговування. Колись, коли сюди приходила, охоронець реагував. Цього разу він спокійно подивився на наші камери, і ми пройшли повз. Не боронив. Дівчата, я побачила втому в їхніх очах. Олександр, до якого я звернулася по допомогу, не зовсім зрозумів, яке взуття мені потрібне. Ціни. Зара стала дорогим задоволенням. Вона вже так голівенькою маківкою сягає до магазинів класу люкс. Ми перевірили місце, де шиють Зара у Львові. І штани, які коштують у Львові 3 євро, у Зара 1600 гривень. Тобто понад 60 євро. Мій гардероб на один літній вечір і дитяче взуття коштують понад 11 тисяч гривень. Я вирішила не купувати. Чистота. Мені б дуже хотілося, аби в примірочних кімнатах в Зара були піднички. Тому що ми босими ніжками торкаємося підлоги. Одяг треба пильнувати, аби не купити собі щось з брудною шиєю, з помадою чи з тональним кремом. Комфорт. Зара дуже модне місце. Всі тренди сезону я знайшла. Але мені бракувало плекання від продавчинь. Я дуже хотіла, аби мені порадили, нав'язали, сказати: «Оля, тобі так гарно!» Ніхто не сказав. Професіонали. Через те, що люди у Зара байдужі, професіоналів я не знайшла. Враховуючи те, що Зара змінила характер, ніби впала в якусь депресію. Подавці байдужі і з сумними очима. Ціни зросли, є браковані речі, але на них чомусь немає знижок. Я не раджу зараз у Києві, Україні.